Завантажити фільм на вечір тепер буде складніше. В Україні забороняють 16 популярних піратських сервісів і онлайн-кінотеатрів. Говорять, що вони працюють за російським законодавством і орієнтовані переважно на російську аудиторію. Ну і порушують закон про медіа, дозволяючи безкоштовний перегляд західних фільмів. Я неодноразово звертав увагу на те, що український інтернет ще не розвинений. І багато людей шукають собі інформацію, ну, я скажу так, в інших просторах інтернету. Будемо сподіватися, що це в англомовному інтернеті. Хоча ви, напевно, здогадуєтесь, в якому інколи інтернеті вони це шукають. Включаючи VPN, раніше ми сміялись. Тепер ми всі також включаємо VPN. До речі, я VPN-ом практично не користуюсь, ну от так вийшло. Я вчу англійську мову і намагаюся все ж таки орієнтуватись туди, на захід. Ну і якщо мені щось потрібно, то підписка Netflix, і якщо я дуже хочу дивитися фільми, як правило, їх не дивлюсь, YouTube мені отак з головою достатньо для розвитку там і так далі, плюс книги. Ну, з книгами отут проблема, бо викидати на кожну книжку по 500 гривень, теж, знаєте, дуже дорого. Ну і крім того, багато книг не перекладається українською мовою, і ти змушений шукати або англомовні, або іншомовні видання для того, щоб хоч щось ознайомитися. Книг дуже багато, але немає перекладів україномовних. Тому я ще раз кажу, вчіть англійську мову – це раз. Друге, VPN теж вам не допоможе, бо завантажити з торрента по VPN файли, там якісь серіали в нормальній якості – це надзвичайно буде складно. Підписуйтесь на якісь отакі сервіси стрімінгові, ну, інакшого виходу немає. Ми рухаємося в Європу, ми рухаємося до цивілізації, там цього немає. Хто знає, як в Європейському Союзі і в Америці стрьомно, в принципі, по VPN або по чому-небудь, або по торренту качать що-небудь, той знає. Тому це Європа, це цивілізація. Ми цього хотіли, тому за це потрібно платити. Єдине, що потрібно мати європейські зарплати для того, щоб все це платити. До речі, середня зарплата в українців, я в попередньому відео записував, досягла вже ого-го-го-го яких цін, якої позначки. При цьому я в себе в телеграм-каналі поставив опитування, а чи отримуєте ви таку зарплату? Ви знаєте, 30% сказали, що да, у них зарплата вища за середню, ніж зазначена в держстаті. От така ситуація. Тому українці почали жити краще. Я це вам говорив по своїм спостереженням по різним супермаркетам. Все викуповується, черги страшні. Воєнний стан. Ну, от такий парадокс. Наскільки це парадокс, оцініть в коментарях. І не забувайте підписуватись в телеграм-шапці профілю. Там...